Всем привет! Витаем у вас на этом канале. Помахай ручкой. Привет-привет! Привітайся. Привіт. Тут весело. Давай. Весело тобі тут? Маркуш. Так? Наш тато зараз буде все годувати. Усім давати гам-гам. Собачка бігає. Привезли зерна. Закінчу у нас зерно. Це для курчаток. Залишилось тільки 11 нас. Ми зараз про це розповімо по цікам. Пшениця. Марічка, скажи, що наша мініферма вже пережила. Екологію пережила. Наша мініферма так багато вже цього пережила. Екологія була, санстанція теж. Поліція була. Так що, пані Ірина, все нас нормі. Ми вам дякуємо, але вибачайте. Будеш годувати курочку? Маркусик. Курочці даш їсточки? Гам-гам сам. Сам. Курочка звідси не буде їсти. Дитина не може донести. Ти не звертай увагу на неї, ти можеш собі йти. Молодець! Всі по черзі.
Bye-bye.